Прошу. По-перше, хочу сказати, що саме під час каденції Зеленського 1 мільярд забрали з бюджету на фінансування ФАПів. Це перше. Друге, що дійсно відповідальність за те, що немає стратегії виходу з пандемії у Зеленського, несе сам Зеленський. Тому що, по-перше, коли обирались всі його члени команди під час виборчої кампанії, він чітко зазначав, що він несе відповідальність за кожну людину, і що вони професіонали, що саме ці люди зроблять з нашої країни просто квіточку, але цього не відбулось, тому що він збрехав. А щодо місцевих дуже коротко подає децентралізація. От вчора я особисто присутня була в залі засідання Київської міської ради, оскільки ви тепер депутатом. Та, пані Дина. І хочу сказати, от питання до слуг. Чому слуги народу, як вони себе називають, їх фракція не голосувала за правки від Європейської солідарності до бюджету, до програми соціально-економічного розвитку, на збільшення фінансування, на обладнання і ремонт лікарень. А чому Європейська солідарність в парламенті не голосує за міністрів, які пропонує президент Зеленський? Слухайте, це на опозиції. Чекайте, це політична річ, а це інтереси киян і це захист киян під час пандемії. Дайте слово сказати. І коли замість того, щоб перенести 422 мільйони гривень від Вознесенського, Подільсько-Вознесенського мосту на забезпечення лікарень, слуг народу за це не проголосували. Тому, будь ласка, дивіться, є питання, але ми про це поговоримо пізніше. Доєднаємо, давайте спішимо.